Скажіть, будь ласка, більярд, спорт це чи азарт? І чи взагалі можна ці дві речі поєднувати? Більярд це, звісно, спорт. Але як і будь-який з ігрових видів спорту, так він має і елемент азарту, тому що позиція на білярдному столі, вона змінюється, ну, не настільки прогнозовано, як це би мало бути. Тобто вона не є така стабільна, статична, як мішень в стрільбі або там піраміда в боулінгу. Але змагальна складова надзвичайно серйозна, як і в будь-якому спорті, і тому більярд є визнаним видом спорту в Україні і в цілому світі. Ходять розмови про можливість включення до Олімпійських ігор певних різновидів більярду, бо більярд має різновиди. Тому очевидно, що це є спорт. Мені цікаве таке питання. От якщо ми говоримо про більярд як про спорт, які все ж таки навики фізичні, розумові він розвиває у спортсмена? Це вже до мене питання, так? Да? Ну, по-перше, він розвиває, як на мене, це спокійність. Спокій дуже сильно розвиває. Так, холоднокровність. Аналіз ситуації дуже сильно він розвиває, тому що при початку ігри ти розбиваєш піраміду і стоїть якась певна ситуація. І ти її маєш так проаналізувати, вибрати такі шари, щоб ти виграв ту партію, виграв зустріч. Ну, реально, ігра дуже сильно розвиває багато чого. Якщо, наприклад, говорити про концентрацію уваги, якої дуже потребує, наскільки розумію, цей спорт, як ти з цим працюєш? З концентрацією? Ці стратегії всі треба продумувати. Чесно кажучи, бути спокійним в грі – це реально тяжко. Тяжко, але я стараюсь, намагаюсь, бігаю іноді заради того. А про стратегії? Як пропадаєш? Стратегія… Нема чогось певного, немає якоїсь формули. Я от дивлюсь на позицію і вже для себе роблю якісь висновки. Тому що немає там А є А або Б є Б. Там я вже дивлюсь по ситуації. А от фізична формула, якщо ми говоримо про розмову, так фізична форма важлива в більярді? Чи це вже... Чесно кажучи, відносно так. Тому що бувають такі ігри, де ти за гру можеш пройти приблизно 5 кілометрів біля столу, 6. Угу. І таких ігор може бути декілька за один день і підряд. Тобто ти не можеш. Ти фізично втомлюєшся вже і голова. Так, і ти будеш голодний, тому що ти не зможеш поїсти там перед грою, після гри. Тому що деколи буває таке, що багато учасників треба зразу починати грати там. По 3-4 години ігри бувають. Як в школі як в школі була з геометрії? Чи допомагає взагалі таке математика? Ну, як на мене, то ні. Немає ніякої. Визначна практика саме в конкретному спорті. Да. Мій перший, до побачення. Розвіяно. Таке питання. Більярдний спорт прибутковий? Для кого? Для спортсмена. Ні. Поясню. Ну, в Україні, скажімо, заговорку в Україні. Він може бути прибутковий, якщо він є професійний. Так? Тобто людина нічим не займається, вона живе за рахунок тих коштів, які вона чи виграє, чи отримує від спонсорів, чи від якихось ще інших контрактів. Ну, в Україні, ну, як професійний більярд не є розвинутий, а в світі, так, то, в принципі, достатньо так. Снукер. Пул – це є різновиди більярду, де професійні гравці, вони по сумі річних так отримують гонорари, ну, порядка, наприклад, там мільйона фунтів на рік може отримувати гравець. Або є такий підрахунок, ведеться, скільки професіонал виграв за свою кар'єру, так, то там до десятків мільйонів, ну, якихось там іноземних валют нормальних доходять суми. В Україні поки нема, були спроби зробити ніби професійну лігу таку, де гравці могли би регулярно отримувати кошти з призового фонду від своїх виграшів, або, відповідно, можливо, від якихось контрактів, але, на жаль, нема достатньо спонсорів. На закордонних каналах часто буває трансляція от гри в більярд. У нас щось подібного не відбувається. Я перепрошую, це Кубок України, який зараз проходить у Львові з більярдного спорту «Комбінована піраміда». Транслюється на телеканалі, відомому спортивному, транслюється в онлайн. Знімається він в чудовій якості професійною бригадою, професійними операторами. До речі, ви уривки бачите якраз зараз на екранах. І це є дуже круто. На жаль, просто що таку трансляцію насправді ми робимо тільки ми у Львові, так нам допомагає міська рада, так, щоб ми організовували такі трансляції. Може, якби їх було більше,
Це тоді би легше було би знайти якихось спонсорів. Бо ми знаємо по відгуках телеканалу, що в їхніх переглядах, так, більярд є практично найрейтинговіший. Серйозно? Топовий бокс, його може перебувати. Ні, ну бокс, футбол зрозуміло, а от... Ну, футбол, дивлячись який, розумієте? Ну, так, ну, то залежно від мати. Слухайте, ви заговорили... Святослав, я хочу продовжити тему. Я теж хочу продовжити тему. Ви заговорили про гроші, про гонорари, які можна заробляти, так, цим видом спорту. Мені вже цікаво, чи сильна школа більярду у Львові взагалі, чи можна тут професійно так навчитися, щоб виходити на топовий рівень в світі? Ні, не можна. Ну, дивіться, поясню вам. В першу чергу це залежить, звісно, від вас, від вашого бажання. Як я хочу чогось і маю бажання достатньо цим працювати, ви собі знайдете варіанти. Як такої школи, щоб сказати, що от я сюди піду, так, проведу тут деякий час, буду займатися там рік чи 5, чи 10, і буде гарантія, що я стану майстром світового рівня, такого немає. Є секції білярного спорту загально для дітей, так, а потім вже далі індивідуально, тільки індивідуальними заняттями ти можеш чогось досягати. Ну, принаймні у Львові, от Олександр є яскравий приклад, він багаторазовий призер чемпіонатів області, попри молодий вік, 17 років, досить недовго грає, чемпіон області, призер чемпіонату України, учасник чемпіонату світу. Але цього він досягає більше сам. З 13 років. 13 років. От, з якого віку можна починати грати більярдом, зважаючи все ж таки там розмір столу і тому подібне? Розмір, висота людини і тому. Висоту столу, так. Тут залежить від фізичних даних дитини і ще від його ментальної готовності займатися, бо тут також важливо. Хоча біляр, в принципі, людей цікавий, це гра, знаєте, це не є там бігати по колу по стадіону, щось таке. Ну, орієнтовно там з 7, 8, 9 років, ще раз кажу, в залежності від фізичних даних дитини. От, скажімо, популярність більярду серед там дітей, ну, молодих людей збільшується, зменшується? Олександр Ратовися махає головою. Ай-яй-яй. Розкажіть нам. Нема конкурентів, так? Ну, у мене ні. Тому що ніхто не грає, крім мене, в такому віці. Це про самовпевненість чи дійсно про те, що є така маленька конкуренція зараз між вами? Чи ви її взагалі просто не відчуваєте? Немає конкуренції. У тому Львові, що немає взагалі? Людей. Серед дітей, наголошую. Серед дітей, так. Серед дорослих у нас, звичайно, присутні. Скажи, а ти в якийсь один вид граєш більярду чи так? Російський більярд граю. Нас, власне, російський найпопулярніший. Ну, там ми на нього кажемо піраміда, правильно. Вживати слово, так. У нас він є в Україні, скажімо так, він є справді найпопулярніший, займає там десь відсотків 70-80, може, від загального цього. І так, це добре. Саша грає один вид більярду, йому там добре вдається, тому він не скаче, бо є такі, що і там себе пробують, і там Олександру добре тут. Скажіть, будь ласка, якщо хтось зараз надихнувся нашою розмовою, змаганнями, які відбуваються у Львові, та, з чого варто починати тим, хто хоче навчатися спорту більярдного? Звернутися в Федерацію білярного спорту. Ми маємо свій сайт, маємо свої сторінки в соцмережах, групу. І отримати консультацію, яка тут є вже таку більш повну, який правильний алгоритм. Тобто це залежить багато чого. Чи це є діти, так? Бо діти – це є секція однозначно. Індивідуальне тренування на початковому етапі вони для дітей зовсім не потрібні. Якщо це є дорослі, тут програма зворотня. Групових занять нема, да? Треба, індивідуально. Треба займатися індивідуально, тільки треба рішати, чи то там цикл тренувань, чи як, ну, то кажу, то треба індивідуально. Тому, хто кого цікавить, прошу, знаходьте нас в інтернеті. І дзвоніть чи пишіть, цікавитися.